Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і голова Нацполіції Сергій Князєв зустрілися з мамою та бабусею Кирила Тлявова. Родичі хлопчика попросили про психологічну допомогу для старшого сина Дениса. Князєв запевнив, буде зроблено все необхідне для розслідування обставин трагедії, повідомив, що співробітники управління Нацполіції у Київській області зголосилися перерахувати сім'ї загиблого свій одноденний заробіток.